зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися із смілянином Гондою Ілею Павловичем. Ілля Павлович служив солдатом-кулеметником 2-го відділення 2-го взводу 2-ї роти військової частини Збройних сил України. До кінця, залишаючись вірним присязі, героїчно загинув, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави під час бою з російськими загарбниками 17 жовтня 2022 року біля населеного пункту Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Іллю Павловича Гонду. Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби провести та попрощатися з нашим героєм. Героєм, який віддав своє життя за всіх нас, за нашу цілісність та незалежність. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі слова співчуття рідним, близьким. Нехай цей герой буде закарбований в нашій пам'яті назавжди. Ми повинні всім своїм поколінням передавати подвиги таких героїв, з якими прощаємося сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Шановна громада, вкотре ми зібралися на цій площі сумної події. Сьогодні ми проважаємо останній путь нашого земляка, нашого героя, який ціною власного життя захищає суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади, висловлюю щирі співчуття родині, всім нам мирного неба, слава Україні, героям слава! Сьогодні згадаємо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Молимо за спокій душі і почерба Божа, мого престолу об'єднаного воїна, героя Іллі, який віддав від життя своє за волі соборної держави нашої України, щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Господи, помилуй. Сьогодні ми прощаємося з черговим воїном, з нашим побратимом, який віддав життя своє за спільну нашу батьківщину. Ми бачимо, що історія, яка тривожить нас, читаючи минулщину нашу, практично, як і 100 років назад, як і 200 років назад, і 300 років назад, знову та сама історія повторюється. Той самий ворог іде на нашу землю. Той самий ворог іде знищувати ті самі цінності, які сьогодні захищають наші воїни. Нашу землю, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї, наші традиції, нашу церкву. І ви знаєте, от сторічна історія показує, що коли змиритися з тим, що цей ворог прийде на нашу землю, наслідки будуть катастрофічні. В нас єдиний вихід. Так, це жертви дуже болючі для нас. Але якщо ми опустимо руки, а ми цього ніколи не зробимо, то нації такої, як нас, кожного із нас не буде, зокрема. Тому сьогодні, зціпивши зуби, треба робити все для того, щоб перемога була якнайскоріше. Ніхто не зможе подумати, що в тилу можна заховатися, і його війна обійде. Ми сьогодні бачимо яскравий приклад цього. Тому сьогодні ми зібралися на цьому Майдані для того, щоб вшанувати пам'ять чергового нашого героя, воїна Іллі. Але я впевнений і знаю, що прийде час, що ми всі разом знову зберемося на цьому Майдані святкувати перемогу, оплакуючи наших героїв, але святкувати перемогу, нашу перемогу над цим одвічним ворогом.
Царство Небесне, душі воїна нашого ім'я. Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм Іллею Гондою.